Розгляд справи щодо ДТП, яка стала 6 років тому в обласному центрі та в якій загинула 81-річна хмельничанка, перенесли. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. У скоєнні наїзду на пішохода підозрюють першого заступника начальника Державної екологічної інспекції області Віталія Гуменюка, який у 2014-му очолював відомство. На початку слухання прокурорка у справі зачитала новий обвинувальний акт. Потерпілий у справі Олексій Слищук, син загиблої у ДТП, каже, суд триває 3,5 роки. Тільки позвонили, брат з Латвії, він мешкає, ну, він житель Латвії чи громадянин Латвії. Він приїхав, і я в Лондоні тоді працював і теж приїхав. Чоловік каже, у день дорожньо-транспортної пригоди він з братом були за кордоном. Ми порахували мої витрати на квиток. Та фалки, гроб, там все це, ну, всі похоронні теми. Ну, все порахували, і ми матеріальну тему виставили для нього тоді 100 тисяч гривень. Він це дав і ще дуже, от це мало, от візьміть більше, ми то. Ну, ми написали, що матеріальних претензій до нього ніяких немає, їх правда немає. А за моральний, як кажу. Адвокат потерпілих Олег Рохов каже, погоджується зі змінами у обвинувальному акті. Попередньо інкримінувалося наїзд на пішохода Слищук заднім ходом автомобіля. В новому обвинуваченні це виключена обставина, оскільки було допитано багато свідків в судовому засіданні, були досліджені висновки експертів, механізм перевірявся. І прокуратура вважає, що немає даних доказів про те, що саме рух заднім ходом був причиною первинного контакту і причиною того, що Слищук була збита, ну, впала під автомобіль. Останнім доказом, який досліджувався в судовому засіданні, це були пояснення самого підсуднього Гуменюка. І він, даючи свої пояснення, сказав, що він заднім ходом не маневрував на пішохідному переході. Цей первинний контакт відбувся, коли автомобіль рухався переднім ходом. Тому і відповідно було змінено обвинувачення. Сторона потерпілих та підозрюваних цей обвинувальний акт не заперечила. Суддя надав право знайомитись з оновленим документом до наступного судового засідання, яке відбудеться 29 липня. Нагадаю, ДТП, внаслідок якої загинула жінка, стала 16 жовтня 2014 року. Близько 9:30 на вулиці Володимирській в обласному центрі. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.